Сама ціль азарта е, з'являється в принципі одразу, якщо тренер дає правильний посил. Е, якщо ну, я багато тренерів бачив, є такі тренері, коли ти приходиш і в 6 років тобі вже розказують, що ти професійний спортсмен, там режим тренування, і ти такий нічого не розумієш, і у тебе там через рік-два бажання вже немає тренуватись. Якщо брати <кхем> мій приклад, то з самого дитинства з нами завжди грались. Uh -huh. А у нас була така конкуренція, нам всякі ігри, там, хто більше очок заробить, там, хтось е, краще в спорті, окей, там, через спорт заробляв, хтось в навчанні. І ми завжди грались, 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 і всі, завжди було цікаво. У нас не було такого, знаєте, режиму професійного спортсмена з То, шести тренування років. тренування через грання. Так, не набридло. А вже ж потім, коли ти вже трошки становишся старше, вже розумієш. 12-13, я вважаю, що у тебе вже в голові щось з'являється, якась там ціль, якась мета.